Ну що, шановні, три збірки закриті на Мохамеда Салаха, якого тільки-но релізнули, але все, мій клуб порожній, тож тижневий пак-опенінг розпочинається вже сьогодні, накопичились трошки пакетиків і нема сил, нема бажання не грати без Салаха. Олег, дякую тобі за цей фоллоу, ми будемо розпочинати, в мене є пік за 8-й левел і в мене є купа пакетиків, які ми наразі відкриємо, і це буде перша частина, я думаю, нарізочку ви все ж таки побачите. Бачите вже після вікенд-ліги моєї, але нам потрібен фодер і будемо його намагатися якось збирати. Тож П'єр Хойберг перший, поїхали. Також забираємо одразу, кого ми тут, пане, забираємо. Не важливо, бо це все одне буде також фодер. Rare Gold Player Pack, вже 12 предметів і гравці, і може Лука Модріч? Було б непогано. Єс, Лука Модріч, 87 рейтинг. Це кеш, але я навіть не впевнений, що я буду його продавати. Можливо, я просто направлю його також на збірку, і він в мене стане untradable фодером. Rare Electrum Players Pack, 12 гравців, рарні, Ісландія, ЦАП, це Inform, наскільки я можу зрозуміти, але я гадки не маю, хто це такий, неважливо, будь-який Inform, це кеш, це 25 тисяч монет, вони не падають, то є добре, на цьому все, але Tradable Inform, Jumbo Premium Gold Pack, Player Pack, вибачте, Німеччина, ЦАП. Можливо, це дівчинка ця буде 87-го рейтингу. Дякую. Майже. Ще один Jumbo Premium Gold Pack. Знов Німеччина, знов ЦАП, знов Баварія. Ну не кажи тільки, що це знов вона. Окей, це вже волкаут, добре. Перший волкаут після Луки Модріча, untradable. Так, поїхали. Тепер гравці вже з гарантованим рейтингом 80 плюс X5. Знов Іспанія, знов ЦЗ, Барселона. О, окей. Напевно, Іспанію не треба квікати. Ще й Далі 85-й. І Рен Паредес. Гарно. Фодер. Нарешті фодер. Знов два гравці 83 плюс. Бразилія. ЦЗ. Реал Мадрид. Майже. О, 84-й Гебріал, це перемога. Так, далі, 83x3, єй, волкаути, волкаути, будь ласка, Франція, СТ, ПСЖ, ні, окей. О, господи, ну що ж, Ля Казет, 3,83, ні, Ле Соме, 84-й. Марес, ні. Це навіть не Марес. Це Бен Насер, а він 84-й. Марес хоча б був би 86-й. Ну, просто жесть. Типу, напишіть мені в коментарях, як у вас з дропом на цьому тижні. Але антрейд взагалі нуль. Тобто, ну просто нуль. Непогані паки. Німеччина, Тоні Кроус. Окей, може це буде подвійний волкаут? Ні, це одинарний волкаут, 86-й рейтинг, Тоні Кроус, це волкаут, я звісно задоволений, ну але в мене було більше сподівань на ці паки, чесно вам скажу. Одну збірку на Салаха вдалося закрити, якимось дивом, зі всього фодеру, окрім Модріча, одна збірка закрилась. Отримали Prime Player Mix Pack, щось таке, Англія, хотів сказати Джек Гріліш, а він же має, а, там же є ще дівчинка, я хотів сказати, а, Фоден, о, Фоден 85-й, добре, це хоча б якийсь кешбек. Ну що, два гравця по одному в паці 84+, і 10 гравців 83+, можливо це Реал Мадрид і Мілітао, ні, це не Мілітао, це Тіаго Сілва, це срав пес, а не дроп їй, це срав пес. Ще один такий самий. Ясно, 84-й гулачі. Окей. Нападало фодеру, зберіг паки, зібрав Салаха. Let's go, 80x10. Караско, да? GG EA.
Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде нарізочка із моїми нагородами за тиждень, останній матч Вікінд Ліги. Дарується ком'юніті, хоча, чесно кажучи, бажання такого не було, бо 7 матчів суперники виходили при рахунку 0-0 сьогодні проти мене, але тим не менш, справедливості заради, один матч мені вчора подарували, тому я теж подарував матч ком'юніті. І я міг би зробити насправді нарізку для ще одного відео, яке вам дуже сподобалось, там де були палання, але в якийсь момент я просто перестав вже робити ці скріншоти, ці всі неспрацьовані дії, ці всі незрозумілі анімації і просто зробив свої 11 перемог, злив все інше і все, просто відкриваємо нагороди. В нас тут стандартні піки, стандартні паки, плюс трошки не накопичило ще, тому сподіваємось на якийсь цікавий дроп, нам потрібен фодер, багато СБЧ, клуб після виконання Мохамеда Салаха порожній повністю, тому Катото 88 рейтинг, це є непоганий старт. Родріго вже фодер, тому ми беремо просто рейтинг Трент Александр-Арнольд. Як то кажуть, в кожному гарному паці має бути Трент Александр-Арнольд. Беру Белінгема, швидко зберу зараз СБЧ на героя і з дублікатів, і повернусь до вас. Ми по традиції починаємо з трейдабл пакетиків, для того, щоб потім дублікати ми могли кудись в СБЧ подіти. Також в мене є один RTTK гравець, а в мене розпочинаються набори з відборів за Вікінд Лігу. Тут рарний мега набор та 2 мега паки. Наступний мега-набор. І то також не є цікаво. Це в нас, забув як його звати, Рубінеш. Ну, хоча з іншого боку, 84 рейтинг, продаваємо і хай буде. Схоже, що я вже відкрив пак за 50к за Вікінд Лігу, тому лишається Ультимейт і 2 гравці з рейтингом 85 або вище. Англія, CDM, Declan Rice, нема волкауту, окей. Мені на А, це навіть Смолінг, ну там Райс теж має бути. 3,84, кілька 83-х. Ну, на минулому тижні пощастило в трейдабл нагородах, тому це окей, приймаємо. Останній трейдабл пакетик на сьогодні, 85x2, хоча б тут спешл карта, сподіваюсь, буде велкау, це інформ. Якщо це інформ, це гарно, інформи, а ні, це Кріштіано, і це бедвійний велкау, і це інформ. Окей, супер, інформи коштують 30 тисяч монет, то є файно. О, це ще і Грімальдо, то 48 тисяч монет, ви знаєте. Цей пак, в принципі, трошки скрасив те, що не було волкауту в рарному та в ультимейт паці. Чергова спешл карта, ну, не така, як на минулих тижнях, але, ви знаєте, дуже гарно. Тепер до онтрейдабл паків, і тут непогані нагороди, майже всі мають гравців рідкісних. Тому сподіваюсь, хоча б фодерами трошки залутаємо. Це у нас Марко Ройс має бути, так? Окей, Марко Ройс. Prime Gold Players Pack. Це вже нагороди, наскільки я пам'ятаю, за перегляд матчів на сайті EAFC, на Twitch-каналі Челханоглу. Це волкаут, інформ. Хотів би сказати, що в нього непогані стати. В нього насправді непогані стати, але 86-й інформ, то є файно, тому що це на СБЧ аж полетить. Ще 83-я черві, непоганий пак. Prime Gold Players Pack. Лише гравці. Бразилія. CDM. Можливо, Казіміро? Там же нема нікого, окрім Казіміро. Єс! 89-й фодер. 100% берем після інформи 86-го. Рейтингом клуб наповнюється. Після того, як ми зібрали Мохамеда Салаха, то рейтингу нема. До речі, Салах – це просто люта імба, всім раджу збирати, неймовірна картка. Мегапак. Гюндоган, я хотів сказати Тоні Крос, але це Гюндоган, це не подвійний волкаут, але це черговий волкаут, черговий фодер, гарний пак вже апріорі.
Наступний мега-набор. Можливо, Хакімі? Це Хакімі? Чи там є байт? Нема байту. Це Ашраф Хакімі. Але в мене нема ПСЖ в складі. Втім, ну це непогана картка. Я бачив, на турнірі за нього грали. Через те, що там були обмеження. Він, напевно, вже як фодер коштує. Да, як фодер. Але, ну, знаєте, така невеличка ачівка. Гарна картка, яку навіть в складі можна заграти за бажанням. 82x2. Золоті рарні гравці. Іх, це Бен Насер, не Ріад Марес. О, і Інформ ще один. Добре. 83x2. Ендрю Робертсон. О, ні, а хто там може бути? Шотландія, Арсенал. А, це Літл, 86-й рейтинг, це Волкаут, да? Дівчинка. Є. Фодер. Обов'язково беремо Фодер. А, 85-та. Ні, 86-та. І 85-та. Два гравці, які підуть на СБЧ. Шикарний пак. Ну що, чотири найцікавіші пакетики, напевно. Давайте почнемо з Rare Players Pack. 12 гравців, всі рідкісні. Дані. О, це Крістіан Еріксен. А, ні. О, я не знаю, хто це. Це не подвійний волкаут. Це не волкаут, поганий пак. 84x3. Давайте тут волкаут є 100%. О, ні, це Пітер Гулаші. О, боже, це 3,84. А так починалося. Ай, найкращі пакетики просто приносять розчарування, на жаль. Ну що, два спеціальних пакетики просто наприкінці відео, щоб вам було не скучно це дивитись. Перший – це гарантований гравець команди Road to the Knockout. І це в нас Матіч. Мені хтось писав в чаті, коли я це зібрав. Гарантований Матіч. Окей. І базовий герой. Базовий герой. Один. Без обмеження рейтингу. Можливо, тут пощастить. Можливо, ні. Звісно, це не буде Аль Оверан. Це Аль Джабер. Єй в спешл карточках. Просто шалений дроп, як завжди. Друзі, такий вийшов пакопенінг. Не дуже багато ми всього наловили, але були волкаути, були деякі спешл картки, плюс два паки цікаві, сподіваюся, для вас наприкінці. Давайте я вам покажу статистику Мохамеда Салаха, і на цьому будемо закінчувати цей ролик. 28 зіграних матчів, з яких 7 рейдж-квітів при 0-0 суперника, і один матч мені подарували. Тобто 20 зіграних матчів по факту, 24 голи, 9 результативних передач. Не всі ці матчі закінчувалися 90-ми хвилинами. Шалена картка. Я дуже радий, що зібрав. Він витягував деякі матчі своїми неймовірними фінесами в непоганому хоча б геймплеї. Просто і дріблінг шикарний. Обов'язково раджу зібрати, якщо у вас є на нього фодер. Друзі, побачимося, Микола, побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.